постріл! Зараз тут я в качестві інструктора вчу ту зброю, яку вивчив, яка є в нас в підрозділі, молодим людям, які прийшли до нас. Як краще засвоїти і як скоріше засвоїти ту зброю, будемо так казати. Старший син пішов з 24-го, о 9 ранку він вже пішов на війну. Дружина сказала, нікуди ми не поїдемо, бо син пішов, а ми залишимось. І я вирішив, що я буду ховатися за чиїмись спинами. Як я якусь можу користь принести, то я краще піду. Виставляє посередині. Якщо ж у вас на витягнуту руку не було, приготувавшись, взяли з запобіжника, прицелились, кажете постріл, і робите. Яким постріл? Нам треба станцію стріляти. Ось наш переставляється. Ось 500. Вони перестали.